Безкоштовні курси програмування для всіх охочих. У Дніпропетровську один із благодійних фондів буде навчати програмістів. Для участі необхідно зареєструватися та пройти нескладні тести на сайті. Організатори обіцяють, що в пріоритеті на прийом будуть учасники бойових дій, переселенці, люди з вищою освітою та малими дітьми. Програма має два рівні складності – базовий та так званий гарвардський. Перший курс, який гарвардський, він більш складний – 150 часов. 12 недель, 9 проблем-сетов, лабораторных работ и финальный проект. Это будет человек, который сможет писать код, программный код, створивать интеллектуальный продукт. Это не будет сразу мастер, там, черный пояс, первый дан по разработке. Это неправда. Человек сможет писать качественно строчки кода.